Вітаю вас на своєму каналі Ілона Ілка. Сьогодні пропоную вам подивитись роботи, які виконувала на замовлення останнім часом, тому що ви бачили, що в мене така була доволі величенька перерва. Ви бачите зараз запис, який я створила ще у квітні місяці. Тут я вам зараз показую конвалії, які привезла з дачі. Захотілося все ж таки мати собі конвалії вдома, не тільки на дачі, хоча в нас їх там дуже-дуже багато. Але мені так захотілося мати їх вдома, тому я посадила їх у горшечок, і вони ще були закриті. І потім вже поставила вазончик, вони потрошку-потрошку стали розквітати, і ось так виглядають, як ви бачите. Тонкий приємний аромат розповсюджився по всьому дому, і мені було дуже-дуже приємно їх бачити саме вдома. І от почнемо вже з першої гольнички, яку ви зараз бачите. Робила я її не на замовлення, а робила на подарунок для своєї подружки-вишивальниці. Вона народилася у місяці квітні, і я обрала для цього ось таку форму керамічну з написом April з малюночком попереду, і також повторила малюночок ці ніжні квіточки на самій подушечці зверху, на самій гольничці. Мені подобається, як воно виглядає, дуже ніжно, і хоча вона така невеличка, 5,5 десь 5 сантиметрів сама подушечка, але дуже функціональна, нею можна користуватися і потрібно користуватися. Зробила такий шнурочок навколо самої гольнички, щоб так воно дійсно тендітно і гарненько ніжно виглядало. Використала тут ниточки ручного фарбування, бісер петіт, використовувала різні, звичайно, матеріали, як завжди. І мені подобається, що вийшло. Дуже така цікава гольничка. От зараз ви бачите заглиблення голочок. Одна голочка, і можна її переміщати в різні сторони, вона буде дуже гарно триматися, тому що я роблю такі плотненькі гольнички, ось друга. Ось так воно виглядає у процесі, коли буде моя подружка користуватися, я надіюсь, милуватися та надихатися у процесі створення своєї вишивки. Ще хочу показати вам одну роботу, доволі величеньку гольничку. В цьому випадку я отримала від Вікторії основу дерев'яну. Ось висота цього дерева 4 см, отвір подушечки 10 см, доволі таки величенька. Також мені замовниця попрохала, щоб я вишивала саме на зробила вишивку на оксамиті, ніжні троянди і білі квіточки. І ви бачите, як воно зараз виглядає. Давайте я ось так вам поближче покажу, як воно виглядає саме на такому оксамиті. Колір оксамиту молодої травички. Це шовковий оксамит. Дуже приємний. Бачите, як переливається сама тканинка. І на ньому ось такі гарні квіточки. Ниточки з переходами, тому що ви бачите, як одною ниточкою вишиті ось ці біленькі квіточки, троянди, листячко шовковими ниточками також я використовувала тут різні. І сама висота повністю самої гольнички разом з цією стороною десь 6 см. Покажу вам зі зворотньої сторони цю гольничку. Ось так воно виглядає. Давайте з вами подивимось заглиблення. Ось такими пінами. Можна в рівну сторону їх ось так струмляти. Ось так буде виглядати. Ну і, звісно, голочки також. Я саму подушечку роблю дуже такою, якби збитою, так, міцною. Дуже гарно її натягую. Тут величенько цього наповнювача. Але самі подушечки
такі тверденькі, міцненькі, але легко заходить люба гулочка, любий пін. Хто в мене вже замовляв, тот знає, як воно все працює і виглядає. І ще раз подивимось з вами ось так на саму гольничку. Буду зараз її збирати в дорогу і поїде вона до своєї власниці в творчий куточок вишивальниці, тому що це наша також колега-вишивальниця, яка для себе замовила ось таку красу. Дякую вам, дівчата, за замовлення, що звертаєтесь. Мені дуже приємно за вашу довіру і за ваші емоції. Дякую вам. Покажу вам ще одне замовлення, яке я отримала. Ось така гульничка. Вишивка на оксамиті. Я отримала саму заготівлю і замовниці. Тут діаметр самої подушечки 7 см. І було прохання зробити вишивку на темно-зеленому оксамиті. Тому я пошукала такий оксамит, придбала і потім вже почала виконувати саме замовлення. Ось така її вишина. Насправді подушечка доволі плотненька. Давайте я ось так візьму до рук, щоб ви могли взагалі зрозуміти її розміри. Ну хоча б ось так візуально. Це дуже показово насправді. Як завжди, тут я робила імпровізацію. Дуже ніжні, приємні кольори, трояндочки, такі як букетики. І ось так вона виглядає. Зараз буде пакування вже і поїде вона до своєї власниці. Поїде недалеко, це місто Київ. І буде виконувати своє завдання, прикрашати, і також буде тут триматися голочки, піни, як завжди, дівчата замовляють саме для цього. Ще покажу вам одне замовлення. Дуже незвичайної форми сама заготівля дерев'яна, яку я отримала від замовниці. Ніколи таку не тримала. Ви бачите, що тут такий доволі масивний низ, тарілочка, як виглядає органайзер, куди можна складати різні матеріали, бісер, до речі, дуже буде зручно користуватися. І зверху вже паркувати голочки. Тут невеличка гольничка у жовто-блакитних кольорах. І по проханню також замовниці була створена ось така прикраса і також функціональна річ, на мій погляд, тому що можна також сюди паркувати у задню частину голочки. Ось така, такий маячок для ножиць. І з такими самими кольорами жовто-блакитними. Ви бачите, як воно виглядає таким комплектом. Мені схоже ця гульничка на такий квітковий водограйчик. Слідуюча робота – доволі велика гульничка розміром 12 см. Дуже виглядає святковою завдяки вибору тканини. Це Белфаст з люрексовою ниточкою. Ви бачите, як ніжно мерехтить сама тканинка при огляді. І вишиті ніжно-рожеві троянди. Також елемент хардангеру посередині. І це все у білій основі, дерев'яній основі, який, звично ж, додає святковості, якоїсь чистоти. Дуже гарна, красива гольниця. Ось зараз ви бачите її в мене в руках, як вона виглядає. Щоб можна було
подивитися і зрозуміти, якого дійсно вона розміру. Ось така красуня перед вами була виконана на замовлення. Цю гольницю я виконувала між замовленнями. Іноді в мене таке буває, що я вишиваю якусь невеличку гольничку між замовленнями, приходить натхнення. І ось ви бачите, гольниця у срібній підставці. Невеличка вона, десь 4,5 см. Всього-навсього вишита вона на оксамиті, це шовковий оксамит, ниточками ручного фарбування, шовковими ниточками. І я зазвичай такі роботи виставляю в Instagram. І ти дуже швидко знайшлась її власниця. У мене ще є одна така заготівля. Бачите, тут навіть маркіровка є у срібній підставці. Звичайно ж, гольничку, яку я буду робити ще у такій невеличкій формі, вона буде виглядати інакше, тому що кожна гольничка – це ексклюзивна річ, вона не повторюється. Це річ, яка буде тільки в одному екземплярі. Так, покажу вам ще ось такий маячок до ножиць, ось такий гарненький, з трояндами, букетик. Чогось мені такого захотілось, рожевого, дівочого. З оборотні сторони ось такі серденька я зробила. Так. Як завжди, публікую себе в Instagram, де можна цей маячок придбати. До речі, оцю манюню я вишивала на блискучій тканині. Ось бачите, трошки поблискує. Ось така цікава. Робила гольничку, і замовниця хотіла собі гольничку велику саме на такій тканині. А я, як завжди, вирішила зробити ще і маячок. Маячок на сторінці в мене в Instagram. Звичайно, гольниці я вишиваю на замовлення, але ж і отримую ваші роботи, які потрібно оформити. Прикладне оформлення вишивки. І ось перед вами така роботка майбутня. Це буде квакерська груша, вишита ниточками. Ось такими мені замовниця поклала. Для того, щоб я змогла це все зшити подібними ниточками, не там щось підбирала. Ось дивіться, я покажу вам, щоб ви бачили, яка ниточка йде гарненька. Не спитала я, що це за нитка, але в неї дуже гарні такі приємні переходи. Мені подобається. І такими ниточками вишито, я так розумію, на мурано майбутня квакерська грушка. І також листочок один, тому що буде зверху вшиватися, пришиватися. Буду формувати цей листик. Ну, побачу, як це все буде. Потрошку буду це збирати, робити. Звичайно, зараз ви бачите, воно не відпрасовано, ну, тому що немає світла, і я вирішила зараз засняти відео і буду потрошку збирати, потім вже на завершенні покажу вам готовий результат. Невеличке проміжне включення. Я зробила бекстіч по контуру кожної деталі. Робила бекстіч я у дві ниточки. Листочки також. Зробила бекстіч на зворотню сторону листочка. І все це укріпляла бортовкою. Вона така плотненька, ось бачите, міцна, гарненько тримається все, відпрасувала. Кожна деталь виглядає дуже такою, бачите, міцною, гарною. І буду зараз вже прийматися до збірки цієї грушки, і тоді покажу вам, що в мене вийшло. Перед вами готова робота. Якщо не будемо рахувати
розмір хвістика, то сама грушка вийшла 15 см. Повністю збірка була вручну. З зовнішньої сторони я вирішила зробити вишивку павучка, цю саме серединку. Не використовувала гудзик. Ну, таке прийняли рішення, що воно буде зайвий об'єм додавати, і саме вишивка буде прекрасно там виглядати. Формувала хвістик з фетру, скрученого трубочкою, і обвила ниточками, тими самими, які надавала мені замовниця. Також сформувала листочок, все вшивала, нічого тут клеєного не використовувала. Дуже-дуже вона міцно набита, гарно тримає форму. Взагалі мені дуже сподобалось працювати з цим замовленням. Ну, я полюбляю ці квакерські штучки, ці квакерські роботи, тим більш, що це прикладна річ і дуже цікавий досвід. Дякую замовниці за довіру, за те, що надала мені таку роботу, із якою було дуже цікаво працювати. І я сама задоволена результатом, який є. Ну, така гарнюня вийшла, ви самі можете все побачити. І справжні кольори, які надає нам світло, сонячне світло. Ну, така краса. Ще одне замовлення, яке я отримала. Скриня розміром 17 см. Вона до мене приїхала зовсім без покриття, тому самим покриттям займалась власноруч я. Ми підібрали кольори ниточок, то окремо я вам зараз покажу, якими ниточками я вишивала цей візерунок. Замовниці запропонувала колір бейцу горіх. Частенько його використовую. Що я маю на увазі без? Це морілка. Перед тим, як робити вишивку, звичайно, я працювала над скринею, працювала над деревом, дороблювала його, як потрібно. Гладенько виглядає, гарненько. Додавала кольору і також тут є матове покриття лаком, як взагалі я також використовую. І от сама кришечка, сама вишивка перед вами. Я запропонувала декілька варіантів кольорів ниточок. У мене був такий ще зелений, але він був з додаванням оцього фіолетового кольору, тому що замовниця саме зупинилась на цих двох кольорах, що був фіолетовий, поєднаний із зеленим. І, звичайно, я тоді вже взялась за роботу, коли скриня була готова, саме дерево. Я почала вишивати оцю серединку і вже доробила дизайн далі навкруги. Ну, посиділа трохи, поміркувала, як я порахувала, що я тут можу взагалі додати. І ось в мене вийшов такий гарний дизайн. Вишивала я ниточками Перле 8-го кольору. Оцей в мене дуже улюблений виробник. Колись я закупилась цими нитками і дуже-дуже задоволена, бо ниточки дійсно класні, дійсно дуже якісні і неймовірні в них кольори. Також додала сюди бісер. Бісер Мілхіл, Магніфіка оця така темненька. Мені здалося, що воно буде так дуже підкреслювати сам колір ниточок темних, і воно дійсно гарнесенько виглядає. І ви бачите, що посерединки я сюди пришила маргаритку зеленого кольору. Ось так воно виглядає дуже гарненько. І також запитала у замовниці стосовно цього шнурочка. Ну, вона сказала, що потрібен шнурочок, тому я його сплела і сюди додала. Ось, до речі, в мене залишився ще шматочок цього шнурочка, то я прив'язала на ножиці. От. Ну, я поєднала тут 4 ниточки. Тут не тільки оці, да, кольори, а ще я додавала зелений просто однотонний
І ніжно-ніжно фіолетовий такий, наче бузковий колір. І тому шнурочок вийшов більш такий радужний, з переходами. Сама подушечка розміром 12 см, не пам'ятаю, казала вам чи ні. Ось так вона виглядає. Вона м'ягенька, але вона дуже пружна. І сюди можна дійсно вколювати голочки, можна використовувати як гольничку, не тільки як скриньку. Тому що я додавала декілька шарів утеплювача, як завжди я це роблю. Ще додам одну роботку, яку я зробила між замовленнями. Іноді в мене таке приходить натхнення, і я вирішила зробити таку невеличку гольничку. Я вишила 3 троянди, такі доволі яскраві, особливо вони наглядають саме на зеленому кольорі льоні, який тут є. Додала трошечки тут пару бісерин, так. Нитки ручного фарбування і трошки попрацювала над самою деревиною. Ви бачите, трошки так є поблискує такий золотий колір самої деревини. Тому що в мене була заготівля готова вже від Оксани Петрук. У вишину вона 8,5 см, а ось так, 7,5 см. Сама подушечка 5 см у діаметрі. Можна користуватися, паркувати також голочки. І вона в мене є на сторінці. Кому це буде цікаво, заходьте, будь ласка, можна її там придбати. Зараз буду пакувати оце замовлення і поїде воно до Одеси. Отримала на оформлення ті 3 сюжетика. Від Мілхіл. Зараз я вам окремо їх всіх покажу поближче. І це буде банер. Ось таку підібрала тканинку. Дуже гарної якості. Я вже її попрала, попрасувала. Будьте обережні, такі тканинки, вони віддають свій колір і трошки підсідають. Тому обов'язково потрібно ці тканинки перед тим, як використовувати для оформлення, потрібно прати. Тут всі кольори в сюжетиках присутні. І давайте я вам розповім сам задум моєї замовниці. Це буде банер, який буде мати, ну, прикладом, ось так буде виглядати. В такому положенні буде він обрамлятися ось цією тканинкою. Дуже вона, бачите, яскрава, гарна. Буде як рамочка і буде кожен сюжетик в своїй, якби, такій домівочці. Але ж все ж таки вони усі разом пов'язані будуть тканинкою і пов'язані однією історією, яку я вам зараз розповім. Що мені розповіла сама замовниця, її така була ідея. Перший сантик, який вранці пішов на риночок, придбав собі все для святкової вечері і буде готувати. За ним йде другий сюжетик, це вже запечена гуска у святковій вбранні вже. І тут і котик, і собачка, і є підпис, так, Merry Christmas. І на завершення останній сюжетик, ось такий, де сантик вже іде відпочивати. Підписан тут рік, коли ці роботи вишивалися. Така буде історія, яку потрібно буде оформити всю у відповідний банер. Я так поміряла, що десь сам кожний окремий сюжетик буде прикладом десь 15 на 15 см. Кожне віконечко. Буду зараз цим займатися. І повернусь вже до вас, коли цей банер буде готовий. Ви бачите, що я його так поклала біля віконечка. Бо тут дуже гарне освітлення, денне освітлення, і тут дуже добре передаються усі кольори. По розмірах, давайте одразу скажу вам, що без підвісів оцих металевих це 68 см вишину і шириною 27 см разом із цими шнурочками, які пришиті по сторонах. Підвісики по 28 см. Замовляли, як завжди, у Абекрафт, у Алибіспалови, ось
Покажу вам поближче, щоб ви могли собі побачити, як він виглядає, який він широченний. Дуже легко він сюди заходить, вміщується, все розправляється, нічого не провисає, тому що дуже гарно я цю тканинку укріплювала. Звичайно, я вам зараз покажу поближче, але ще підкажу вам по розмірах. Кожне віконечко я робила, як і розповідала раніше вам, по 15 сантиметрів, так воно і вийшло, видимої частинки. Так? І оці, як схожі на паспарту, це по 0,5 сантиметрів. Я використала ось таку зелененьку тканинку і зробила спочатку паспарту, а потім вже додавала оцю червону тканину, якої в мене, бачите, скільки залишилось, зовсім нічого. Дуже гарна тканинка, дуже мені подобається з нею працювати. І ось така історія перед вами. Завширшки з кожної сторони по 5,5 сантиметрів вийшло. Покажу вам, ось так він виглядає. От бачите, і зі зворотньої сторони виглядає ось так. Тут ціла тканинка пришита ось тут. Ви бачили, що легко можна це зняти, вийняти, попрасувати, якщо то потрібно, сам банер. Звичайно, через тканинку можна попрасувати, якщо там десь зімнеться. І зараз я, напевно, все ж таки підведу телефон поближче, щоб ви могли роздивитися ці всі малюночки, цю всю історію, подивитися поближче, як воно виглядає. Я гадаю, що так буде вам цікавіше розглядати кожну вишивку і в обрамленні. Почнемо з першого сантика. Ось так він виглядає. Ось так. Тут в нього такі вуса. Ух, такі серйозні вусика. Ось такий сантик. Ось так. От. Можна, до речі, підвісити у шафу. Ось так. За ці підвіси. І воно буде зберігатися в такому вигляді. Щоб воно не дуже втрачало свою форму. Хоча воно таке плотненьке, я ж кажу, бачите. Але я так вважаю, що для зберігання було б зручно його так зберігати до свят, а потім дістати і ось так підвісити, коли потрібно. Ось така цікава була робота в мене. Задоволена результатом я. Історія вийшла надзвичайно цікава із використанням наборчиків від Mill Hill. Такий цікавий банер. Ну і звичайно ж самі підвіси дуже сюди пасують, хоча спочатку була ідея зробити їх саме зеленим кольором, щоб пасувало до рамочки цієї, але, на жаль, зеленої фарби не було. От, і тоді вже було запропоновано алою зробити ось такий червоний. Хочу показати вам одне велике замовлення з декілька гольниць, виробів. Покажу вам ось таку форму. Це дерев'яний виріб, котрий надіслала мені замовниця. До речі, цей дизайн вона і запропонувала Оксані Петрук. І потім вони зробили ось такі, схожі на стільчик або кріселко. Ну, коротше кажучи, це гольничка з отвором для ножиць. І коли ми ось так ставимо ножиці, воно перетворюється, наче візуально так схоже на стільчик або кріселко. Тут було прохання, щоб зроблена була гольничка, не дуже, подушечка не дуже така об'ємна. І ми так, поспілкувавшись з Наталею, обрали ось такий дизайн. Ви бачите, тут я використала ниточки ручного фарбування. Це перле, бісер, Diamond DMC ниточки поблискують. І також вставила сюди маргаритку. Ось так воно виглядає. Дуже ніжно, дуже гарний поєднаний ниточок. Ви бачите, використано тут і коричневі ниточки, щоб підтримати сам колір основи, і різнобарні такі гарні кольори самої ниточки з переходами. Так, до неї було також зроблен маячок для ножиць.
До речі, тут 5 см у діаметрі, а ось такий маячок до ножиць 4 на 4 см без китиці, я маю на увазі. І ось тут я вже попрацювала з ними ось так. З двох сторін зроблена. Ось поближче вам покажу, як воно виглядає. Ось так, гарненько, підвісик. Мила така приємна подушечка. Тут я не стала робити маргаритку пришивати, тому що це маячок до ножиць, він буде звичайно використовуватися. І щоб не маргаритку цю не поранити, так ми вирішили все ж таки сюди її не пришивати. Також до цього якби набору ось така гольничка зроблена. Тут діаметр гольнички 8 см. Оці всі, ви бачите, заготівлі я отримала від замовниці і потім вже працювала. Тут також обраний такий самий дизайн, маргаритка, дуже плотненька тут, до речі, подушечка. Я завжди роблю такі плотненькі, щоб гарненько входили піни, щоб гарненько входила голочка і вона трималася. Тому набиті вони такі. Ось, бачите, воно не м'яке, таке дубовеньке, скажімо так, але все входить добре-добре. Ось така гольничка і ще сплела навкруги такий шнурочок. Так, далі. Отримала також ось такі три заготівлі дерев'яні. Вони дерев'яні з керамічною вставкою. І три однакові, але тут я... Ну, і не тільки зробила вишивку, повторила ось цей малюночок, який я є на керамічній основі, а також запропонувала Наталі зробити тут шнурочок, тому що тут поєднання було дуже нерівне і потрібно було оцей проміжок закрити. Ну і, звичайно, я його закрила. І ось такі вийшли гарнесенькі невеличкі гольнички. Тут розмір, діаметр подушечки 5 см. Ні, 4 см, 4,5 см. Далі, ось така тарілочка. Ви бачите дизайн, тут особливо нічого розповідати не буду. Одне скажу, що тут, так, вона також плотненька, дуже гарненька. Розмір діаметру самої подушечки 8 см і тарілочка десь 20 см. До неї я робила маячок до ножиць, ось такий малесенький, 4 на 4 см, мабуть, навіть менше, без китиці я маю на увазі. І катушечка. На катушечку я робила ось таку обгортку, як то має. Ну, якщо можна так назвати, тут використала гудзик ручної роботи. Це, до речі, гудзик від Дарі Козякіної. І мені так здалося, що воно буде гарнесенько собі виглядати. Зараз вам розв'яжу і покажу, як воно виглядає. Ось. Ну і ось так виглядає ця обгортка на катушку. В повному розгорнутому вигляді. Ось такі дизайни я повторила, як і на цій гольничці була така домовленість в мене із Наталею. І зі зворотньої сторони я тут пришила ниточкою Юлі, щоб це було так гарнесенько, дуже охайненько. Ось такий тоненький фетр у крапочку, біленьку крапочку. І ось так зі зворотньої сторони воно виглядає. Дуже просто воно ось так обгортується навкруги самої катушки. Ось так чіпляється за гудзик, зав'язується і тримається ця обгортка для катушки, підставки під ножиці. Ну, потім я зав'яжу. Ну ось так от воно і виглядає. Хочу вам показати ще дуже цікавий, на мій погляд, досвід. Мені Наталя надіслала ось такі двієчки. Це маленькі такі чашечки з блюдечками. Ось бачите, тут навіть стареньке клеймо ось виробу цього. І вони однакові обидві. І запропонувала мені зробити тут гольнички. Ви бачите, дуже знайомий дизайн, такий, який я частенько повторюю, але тут саме в цьому варіанті я підбирала під колір чашечки та блюдечка. Я підібрала ось такі цікаві кольори. Це ниточки ручного фарбування.
використала тут золоту ниточку і також зробила верхівочку з використанням маргаритки ніжно-зеленого кольору. Воно дуже гарно сюди пасує, на мій погляд. Зараз покажу вам заглиблення цієї гольнички. Ось такий великий в мене пін і ось таке є заглиблення. Дуже-дуже глибоченьке, можна такі піни сюди встромлювати. От. А за рахунок чого воно тримається? Тому що я використала спеціальний клей. Мені цей клей порекомендував чоловік. Я вам зараз покажу, як він виглядає. Ось так. Можливо, комусь це буде корисним. Він швидкий і, ви бачите, складається з двох компонентів. Спочатку ви обробляєте одну частинку з однієї сторони спреєм, от, а іншу частинку, наприклад, блюдечко, обробляєте цією рідиною. І потім дуже обережно прикладаєте один раз, бо потім ви його не відчепите. Це вже перевірено. От, і воно дуже міцно тримається. Можна склеювати дерево, можна склеювати кераміку, реставрувати щось. Ось бачите, я тримаю, нікуди воно не дівається. Я навіть намагалася його відірвати, нічого не виходить. От, вирішила з вами поділитися такою річчю. Можливо, вона дійсно вам буде у нагоді. І ось такі гарнесенькі також гольнички. Все, буду це все складати. Зараз пакувати і віддавати оце таке замовлення. Дуже цікаве. Поступово я його робила. Дуже мені було цікаво працювати з кожною річчю, яку ви тут бачите. І ми спілкувались, радились, які кольори, які дизайни. Це все дуже творчий такий підхід. І я дуже задоволена цим. Все, дякую вам величезне за перегляди, дякую вам за ваші замовлення і до нових зустрічей. До побачення!